Цими вихідними у Сполучених Штатах святкують День праці. Свято, яке припадає на перший понеділок вересня, відзначають вже понад 100 років. Воно покликане віддати шану тим американцям, які своєю працею підтримують економіку країни. А таких, за останньою статистикою, 155 мільйонів. Ця статистика вказує, що проблеми безробіття у Сполучених Штатах почала потрохи зменшуватися. Принаймні, протягом серпня робочі місця втратило менше людей, ніж це передбачали фахівці. Та незважаючи на такий стан справ, рівень безробіття в країні виріс до найвищого показника за останні 26 років. Деталі в наступному сюжеті. Нові дані щодо рівня безробіття показують, наскільки складним буде шлях відновлення економіки країни. Незважаючи на те, що найдовша в історії США економічна криза починає вщухати, минулого місяця лави безробітних поповнило 216 тисяч американців, серед яких Шерон Морено із штату Ролд-Айленд. Я виїхала з квартири, і це дуже прикро. Мені потрібна робота. Незважаючи на те, що кількість безробітних за серпень впала до найнижчого за останній рік рівня, Міністерство праці каже, що загалом рівень безробіття по країні підвищився на 0,3% і склав 9,7%. Як правило, у перші місяці економічного відживлення більше людей починають інтенсивно шукати роботу. Потім знаходять її не всі і не відразу. Тому вони автоматично підпадають під категорію безробітних, і показники по безробіттю в країні зростають. Міністерство праці також каже, що відсоток тих, хто погодився на неповний робочий день чи повністю припинив пошук роботи, також зріс на 0,5% і склав 16,8%. Загалом від початку рецесії, тобто від грудня 2007 року, роботу втратило майже 7 мільйонів людей. Все стабілізується. Ми спробуємо допомогти тим безробітним знайти працю на повний день. Спробуємо організувати для них навчальні програми тощо. Аналітики кажуть, що дедалі зростаючий рівень безробіття є найбільшою проблемою відновлення економіки. До того ж, поки цей рівень буде високим, американці не почнуть витрачати гроші. Ці явні негативні новини про рівень безробіття призводять до того, що споживачі витрачають якомога менше, а це в свою чергу сповільнює процес економічного відновлення. Економіка США загалом дуже залежна від того, скільки витрачають американці. Тим часом нижчий, ніж очікувалося, показник безробіття за серпень місяць призвів до того, що акції на Нью-Йоркській фондовій біржі у п'ятницю пішли вгору. Юрій Саєвич, Голос Америки.